хотіли жити в своїх будинках, ми піклувалися про свої сім'ї, ми тяжко працювали, ми вклали кошти в законні житлові будинки, і зараз 2 роки наші будинки не будуються. Через дії ТНТА в особі Кличка Віталія Володимировича управитель наших житлових комплексів «Банк Аркада» перестав фінансувати будівництво, а через пов'язаних осіб забудовників перестав будувати наші будинки. Вже 1,5 роки будинки зовсім не будуються. Звичайно, основна провина лежить на банку «Аркада» як управителі фонду фінансування будівництва. Але зараз в місті створені такі умови, що управитель може безнаказано не виконувати своїх зобов'язань, а влада може рейдувати забудовнику. Через дії мера Кличка Віталія Володимировича, який має упереджене ставлення чи то до банку «Аркада», чи то особисто до поліводи Костянтина Віталійовича, вони розвели цей бардак, а ми залишаємося без квартир. На захист наших прав ми вклали свої кошти в законні житлові комплекси банку «Аркада», житловий комплекс «Еврика», «Патріотика» і «Патріотика» на Озерах. 55 днів ми живемо в наметах в центрі європейської, в столиці європейської країни. Ніхто не звертає на нас увагу, ніхто нас не чує. Ми будемо вимагати захистити наші конституційні права, поки нас не почують. Ми будемо звертатися до всіх органів влади. Ми будемо звертатися до представників інших країн. Наші конституційні права зухвало порушуються. Ніхто не захищає наші конституційні права. Ми вклали свої кошти в законне будівництво. Ми вимагаємо втрутитися і захистити наші конституційні права. Ми управителі «Аркади», чи то особисто до поліводи, саме ми стали заручниками цієї ситуації. Саме інвестори залишаються без квартир. 1,5 роки об'єми збудованого будівництва і не можемо отримати ситуацію. І ще не планувала на день ми написали 1,5 роки пишемо листи. Там на день на середину є Київську міську державну адміністрацію, Кабінет міністрів України. Ми отримуємо відписки по колу. Нам відписують на половинці сторіночки, 3 рядочки, що ваш лист переслав. Ці дії прокладали дуже багато сил. То невже не краще було розібратися в нашій ситуації для того, щоб її вирішити, чи вносити той супротив, який ми зараз чинимо? Цієї ділянки 440 гектарів – це дуже
через колектор, який захищав міський колектор.